Доброго ранку, брати і сестри. Починається новий тиждень. І на початку нового тижня я хочу сказати декілька слів. Фраза ключова, яку я декілька разів повторю, так буде не завжди. Одна сім'я переживала складні часи, і не було що їсти. Діти важко сприймали це і переживали. І батько, щоб легше переживати оцю такий важкий складний час, недоїдання, голод, він почепив над столом папірець, на якому написав «Так буде не завжди». Вони впроголодь сиділи за столом, дивились і мріяли про той час, щоб щось змінилось, бо надіялись, так буде не завжди. Пройшли роки, діти зібрали за цим столом старенького батька. Батько сказав, а діти сказали до батька – «Тату, подивись на стіл. У нас важкі часи були, але зараз все добре. Зніми вже цей папірець, який вже пожовк від давності». І батько сказав, «Дітки, так буде не завжди». Ви знаєте, що Слово Боже говорить про те, що все в житті, воно дуже нестійке, дуже змінюється. Написано, небо і земля пройдуть, все пройде, все змінюється, все зотліває. Все старіє. Другий закон термодинаміки говорить про те, що все руйнується, старіє, розпадається. Але ви знаєте, що багато людей, дивлячись на життя їхнє, ми можемо побачити, що вони забувають про це. Ви знаєте, коли ви зараз молодий, якщо ти зараз молодий, повний сил, повний можливостей, пам'ятай, так буде не завжди. Допомагай старшим, бо ти такий будеш теж. Якщо ти живеш в проблемі зараз, пам'ятай, так буде не завжди. Проблема пройде, ти будеш згадувати тільки. Якщо, можливо, вам важко, у вас діти малі, чи у вас підліткового віку, і вам тяжко з ними справлятися, так буде не завжди. Пройде час, коли ваша хата, яка була повна шуму, гомону, повна сміху, і ви будете вдвох з дружиною сидіти, тільки згадувати той час. Бо так буде не завжди. Ваші батьки біля вас, слава Богу, але так буде не завжди. Ви думаєте, що в мене зараз нема проблем, все класно, мені можна ні про що не думати, так буде не завжди. 1 Коринфянам апостол Павло пише, що все видиме тимчасове, тому ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Все видиме тимчасове, пам'ятайте. Цей стіл, ці дерева, все, ми з вами, ми пройдемо, бо це видиме матеріальне, воно пройде. Але питання, а що є вічне? Написано, небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. Це сказав Ісус Христос. Все змінюється, Бог не змінюється, Його Слово не змінюється. Більше того, говорячи про наше життя, апостол Павло каже, все видиме, тимчасове, а невидиме, вічне. Невидимі речі вічні. Подумайте про вічність. Вкладайте своє життя у вічне. Не зосереджуйтесь і не прикипайте надмірно до того, що навколо вас. Так буде не завжди. А що завжди буде? Давайте прочитаємо, що буде завжди. 1 Солунянам, 4 розділ, 17 вірш. Написано про підхоплення церкви. І він каже, я не хочу залишити вас в незнанні. Я хочу сказати, що померли, воскресли. Так буде не завжди, що ми померли і будемо там. Прийде час, коли Господь підніме. Але далі, 17 вірш, потім ми, що живемо, зостались, будемо підхоплені разом з ними на хмарах, на зустріч з Господом на повітрі. І тут з'являється слово «завжди». І так завжди з Господом будемо. Яка чудова істина! Все, що навколо нас, ми не можемо сказати завжди, ми не можемо сказати постійно. Так буде не завжди, але прийде час, коли небо і земля пройдуть і настане завжди. Що завжди? Вічність. І так завжди з Господом будемо. Дорогі друже, якщо ти зараз, можливо, слухаєш, але не прийняв Господа в своє життя, в своє серце, пам'ятай, Господь кликати не буде завжди. Так буде не завжди. Боже терпіння має теж певні межі. І прийде час, коли Господь скаже «досить». Так буде не завжди. Якщо ти переживаєш важкі часи, пам'ятай, так буде не завжди. Цінуйте часом, який ви живете, і пам'ятайте, тільки ті, хто вірять в Господа, прийде час, коли вони завжди будуть з Господом. Але ті, хто не приймуть Його, завжди залишаться у вічності без Бога. Хай благословить Господь і дасть мудрості нам і підбадьорить
Так буде не завжди. І тільки з Господом у вічності ми будемо завжди.